Носоль – чистий ніс, здоровий ніс. Навесні 2020-го ми ледь не втратили одного з найвідоміших народних артистів – Володимира Горянського. Актор так складно переносив ковід, що дружина Олена буквально рятувала йому життя. А сьогодні вони обидва, на щастя, вже здорові, натхненні і закохані. Зустрілися з Жавел, щоб пригадати, як разом переживали той складний період. Чи сварливий вдома Володимир Горянський? Чим годує актора дружина-рестораторка? Як ладнають між собою їхні діти від попередніх шлюбів? І найголовніше запитання. Навіщо народний артист показував нашій журналістці спідню білизну? Дізнаєтеся тільки в Жавел. Ну, Васильович, ну здивували. А ми думали, що ви тільки обіцянками нас вмієте годувати. Шановні панове дармоїди, халява закінчилась. Обличчя Володимира Горянського вже багато років не зникає з телеекранів. За 62 роки життя за його плечима 130 фільмів, де він зіграв і комедійні, і драматичні ролі. І всюди актор дуже органічний. Ви вже не сердитесь, доктор? Сердиться. Да, якщо я ще не перейшов в розряд пацієнтів, то тільки тому, що случаються такі от контакти з внешнім міром. Та які драми Володимир переживає у своєму житті? Жорстко іноді було, дуже жорстко. І приходилось виживати. Як Олена Горянська змінила лікарський протокол на власний, щоб врятувати життя чоловіка? Я, по суті, народився другий раз. Благодаря моїй супругі, яка мене просто спасла. І які її секрети родинної злагоди? Зіркове подружжя Горянських про закулісся свого шлюбу. Тільки для ЖВЛ. Це кайф. Це такий кайф? А от про цей бутиль, кума, ви і забили. Про який? А от про цей. Сьогодні без Володимира Горянського важко уявити українське кіно та театр. Його персонажі на будь-яких планах створюють потрібний настрій. Ваше Величество, нужен бал. Бал! Большой королевський бал! Ах! А театральні вистави за участю Горянського – довгожителі. Сьогоднішньому спектаклю, по суті, особий юбілей. Ми будемо його грати 250-й раз. Невозможно сыграть один и тот же спектакль. И поэтому все 250 спектаклей, они все были разные. Даже вам покажу трусишки, в которых я играю 25 лет. Важко повірити, та в житті цього успішного актора був час, коли він хотів залишити сцену. Я попадав в театр, где мне говорили, да иди туда, ты там где-то вот стой, старайся не выходить. Или еще что-то. Талантливых людей нигде ненавидят в коллективе. Понимаете? Они мешают. Своєю артистичністю і харизмою Володимир Горянський завоював прихильність глядача та довів колегам вагу своєї особистості. Тепер він навчає цього студентів акторського факультету. Я им говорю, что каждый из них самый лучший, что другого такого на свете нет, будь то девочка, мальчик. Они единственные в своем роде, и вот этим надо дорожить. Саме ці слова, сказані самому собі, допомогли Горянському відбутись як актору. А що підтримує творчий запал, коли на сцені вже кілька десятків років? Блін, як я восстановлююся? Так, завдяки коханій дружині Олені. Вони разом уже 6 років. За цей час вона чітко налагодила ритм життя актора-трудоголіка, який допомагає йому горіти і не вигорати. Во-первых, в какой-то период времени это надо к этому привыкнуть, человеку нужно помолчать. Ну, даже, наверное, поменяться ролями в какой-то мере, вернуться в свое тело. Дальше хочется уже физической активности. Вот пойдем куда-то с палочками, пойдем или там в лес, или к друзьям.
У горянських є золоте правило. Життя занадто коротке, і потрібно наповнювати його гарними емоціями. Головний інструмент для цього – постійні зміни. Творчество, оно продолжается и дома. Все время что-то хочется дома и новенького, и приготовить. И мы любим в интерьере что-то поменять. Подружжя стверджує, вони обожнюють експерименти у побуті, бо завдяки цьому можна відпочити від роботи та буденності. А коли дружина-рестораторка, побут сповнено вишуканості. Нам подобається і процес, і результат. Тому що, коли ти своїми руками посадив там дерево, і воно почало плодоносити, або помідори посадив, або огурці, або клубнику, і коли плоди, це... Ну, это просто сказка. Еще мы любим, когда к нам приходят в гости друзья, чем-то им удивить. И готовим варенье из всего. Это и киви, и виноград, и шелковица, и шкурки какие-то, и орешки. А еще, если к этому я заварю очень вкусный, крепкий черный чай, чай. Это просто бомба. Варення з чорним чаєм для Володимира – смак дитинства. Він народився у шахтарському місті на Луганщині, названому на честь того самого Стаханова. Там, у вже далеких 60-х, для маленького хлопчика пінка від варення була головним делікатесом. От черешню мама варила і абрикосове. От це два моїх любимих із дитинства. Це були такі медні тази, по-моєму. Самий любимая моя, это пенка, которую она собирала, все время стоял как кот, облизывался и ждал, когда же появится пенка, чтобы эту пенку быстренько съесть. Тепер різними смаколиками чоловіка бавить дружина. Вона ж головна його берегиня. У 2020-му, в розпал пандемії на COVID-19, Олена навіть врятувала життя Володимиру. Я, по сути, родился второй раз, благодаря моей супруге, которая меня просто спасла, потому что я очень серьезно заболел, очень серьезно, и уже в такой критический момент Лена забрала меня из больницы и сказала: «Все, я дальше занимаюсь сама тобой», и благодаря той терапии, тому опыту, который Лена перелопатила весь интернет, я не знаю что, и которая составила сама протокол для меня. Олена перечитала купу інформації про склад ліків та ефективність речовин і підібрала схему лікування, на її погляд, максимально ефективну для схудлого, ослабленого Володимира, який ледве дихав. Я через дві тижні, коли приїхав додому, я вже був на озвучці. Чому доктора були удивлені дуже. Тому що організм дуже умний. Та жінка водночас сама почувалася дуже кепсько. Вона також хворіла на коронавірус, але переносила його дещо легше. Потребуючи допомоги сама, вона з останніх сил піклувалась про коханого. Коли у тебе є ціль, ти нічого не чуєш. А ціль була одна – довго і щасливо багато років прожити зі своїм мужем. Іменно з цим і більше ні з яким іншим. Чим вона внушала мені такий оптимізм, таку енергію, яка мене тримала. І, мабуть, без цього б я оттуда не вийшов би. Володимир стверджує, після такого тяжкого випробування у них із дружиною немає жодних проблем. Зрозумівши цінність життя та коханої людини поряд, він не марнує ні хвилини на сварки. Ні, у нас таких проблем, які б були вище наших відносин. Тому у нас не може бути, знаєте, тих стол, скандал, по три дні не говорити. Все це ниже. Это безусловная любовь, это я точно знаю, это мой человек, это я, это мое отражение. Крім одне одного, в їхньому житті є ще діти. Марія, дочка Володимира і першої дружини Лариси, та Микита, син Олени від попереднього шлюбу. За словами Горянських, між ними всіма дружні стосунки. Чого ще бажати? Это такой кайф, потому что у тебя уже есть свой такой багаж опыта. Ты уже настолько трепетно относишься к чувствам, ни на что не обращаешь внимания. Вот кайфуешь, что тебе Господь Бог все-таки дал возможность встретиться со своей судьбой.